На годинниках 8. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Луганський напрямок – осередок бойових дій на сході країни. Як і в попередні дні, окупанти ведуть вогонь із мінометів, зокрема і важких 120-х. Били по Новотошківському та Оріховому. Загалом за добу зафіксовано 12 ворожих обстрілів, минулося без втрат. І сьогодні найманці двічі відкривали вогонь з гранатометів поблизу Новотроїцького. У Львові в торговельному центрі стріляв невідомий. Ніхто не постраждав, а стрільця одразу затримала поліція. За попередньою інформацією, чоловік застосував пневматичну зброю. Вогонь відкрив по людях у приміщенні закладу харчування. Зловмисника доправили в один із відділків поліції міста. Деталі інциденту з'ясовують правоохоронці. Підприємці та працівники муніципальної варти почубилися у Луцьку. Події відбувалися вночі. Люди у балаклавах за допомогою спецтехніки почали трощити ядки на ринку. Туди почали масово з'їжджатись підприємці, власники торговельних точок. Щинилася бійка, травмовано кілька осіб. У поліції кажуть, демонтаж контейнерів та кіосків відбувався згідно з рішенням міської ради. А щодо побиття людей, розпочали кримінальне провадження. Почали просто жінок і хлопців просто бити, не пускати. Це було, я кажу, це просто фільм треба було знімати. Це тільки ужас, що було. Лізли і до цього тракториста, і кажемо, що не робіть цього, змилуйтеся. Він не слухав, він просто по людях, і люди вже на трактор вилазили. На хабарі у 2,5 мільйони гривень спіймали керівника одного із управлінь секретаріату Кабінету міністрів. Такі гроші посадовець вимагав у підприємця за підписання актів виконаних будівельних робіт та відкликання судових позовів до підрядника. Очільника управління затримали на гарячому саме під час передачі готівки. Тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. А голові Чернівецької облради оголошено про підозру в одержанні хабаря. За даними слідства, торік влітку посадовець отримав гроші за сприяння у передачі в оренду оздоровчого комплексу. Йдеться про 180 тисяч доларів. І це лише частина суми. Загалом він мав одержати 400 тисяч зелених. Тепер голові Чернівецької облради загрожує до 10 років позбавлення волі за статтею «Отримання неправомірної вигоди посадовою особою». Вийшла з маршрутки і зламала ногу. У Запоріжжі пенсіонерка звинувачує у травмі водія, буцімто потрапила до лікарні саме через його халатність. Колеги шофера усе заперечують. Подробиці дізнавався Сергій Бордюжа. Лідія Калаянова в лікарні вже третій тиждень. У жінки тяжкі травми, кажуть медики. Больна був діагностирований чрезвітильний перелом лівої бідряної кості зі зміщенням фрагментів. Тяжелоскольчатий перелом, який доволі має... Много последствий нехороших для пацієнта, якщо вовремя не діагностувати і не лічити. Усе це – наслідки поїздки в міському транспорті, стверджує пенсіонерка. Інвалід з дитинства, у той день вона саме поверталася з базару. Та щойно вийшла з автобуса – впала. Винен у цьому водій, переконує жінка. Я хотіла відійти від маршрутки, а він різко закрив двері і як будто би прихлопнув мені шубу. І от це почав сильне рухання і проїхав. Ну, как будто бы вот по этому самому. Ну, по мне, по спине, как будто бы маршрутка проехала с резкостью. Автобус, який начебто збив жінку, ми знайшли на кінцевій зупинці. Однак у водія, який у день інциденту був за кермом, вихідний, каже його напарник. І додає, колега невинний. Є чимало свідків пригоди. Вона вийшла, облокотилась об автобус і упала. Ну, при цьому... Он даже не трогался, двери еще открытые были. Они вышли с пассажиром, подняли ее, посадили на остановку, спросили еще скорую вызывать. Она говорит, не надо, я позвоню своим родным. И все. Одразу після інциденту керівництво автопарку запропонувало пенсіонерці компенсацію. Та, кажуть, категорично відмовилась. Я вважаю, що такі пасажири повинні мати супроводжуючого. Тому що самі вони можуть упасти в будь-якому місці. Движение с костылем. Рідні потерпілої вже звернулися до адвоката. Да, я хочу добиться от человека, ну, хотя бы минимальных извинений и компенсация однозначно, потому что расходы, затраты,
переезды. Я уже вторую неделю не работаю, пришлось оставить свою работу, заниматься матерью, потому что больше некому. Розбиратись у ситуації буде поліція. Уже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Якщо провину водія доведуть, йому може загрожувати обмеження волі до 3 років. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. 1600 нарядів поліції залучатимуть щодня під час негоди до патрулювання доріг. Про це заявив голова Національної поліції України Ігор Клименко. За прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра на всій території дощі з мокрим снігом, хуртовини, ожеледиця і сильний вітер. У центральних та східних областях оголосили штормове попередження. Евакуйованих з Китаю росіян відправлятимуть до Сибіру. У Тюменській області для них облаштували карантинну зону. Про це повідомила віце-прем'єр РФ Тетяна Голікова. Вона запевнила 147 людей, серед яких один громадянин України, розмістять у заміському реабілітаційному центрі. Карантинну зону обнесуть 2 периметрами огорожі, а охоронятимуть її бійці Росгвардії. Рейтинг довіри до президента Трампа нині найвищий за весь час його президентства. Про це повідомляє Голос Америки з посиланням на результати нещодавнього опитування. Зараз Трампа підтримують 49% виборців. Довіра до господаря Білого Дому серед республіканців складає 94%, серед демократів – лише 7%. Натомість 42% виборців, які називають себе незалежними, підтримують роботу президента. Опитування проводили в час процесу імпічменту з 16 по 29 січня. Заборона на бензинові та дизельні двигуни. Велика Британія готова її запровадити раніше, ніж планувала, вже до 2035 року. Так, Україні планують значно скоротити шкідливі викиди. З подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Вже за 15 років у Великій Британії відмовляться від бензинових, дизельних та навіть гібридних машин. Щоправда, йдеться не про повну заборону автівок, лише про продаж нових автомобілів. Але й це має значно зменшити шкідливі викиди в атмосферу. Ми повинні вирішити проблему наших викидів СО2, тому Велика Британія закликає усі країни поставити перед собою реальну мету, щоб якнайшвидше досягти нульових викидів. Самі ми обіцяємо знизити рівень автомобільного забруднення повітря до нуля уже до 2050 року. Згідно з планом уряду, вже з 2035-го британці зможуть купувати лише автівки з електричним чи водневим двигуном, а з 2050-го повністю перейдуть на електромобілі. У самому Лондоні такий вид транспорту поступово наздоганяє застарілих попередників. Серед електричних автівок навіть знамениті кеби і легендарні даблдекери. Нові плани уряду дуже реалістичні. Все більше і більше людей захоплюються ідеєю електричних автівок. Так, вони все ще досить дорогі, але ціна швидко компенсується за рахунок дешевої експлуатації. Порівняно із бензином чи дизелем, заправляти електричне авто учетверо дешевше. Лондон вже давно заохочує автомобілістів переходити на зелений транспорт. Власники електричних автівок не платять за в'їзд до центру столиці та отримують знижки на паркування. Утім, головним мінусом досі залишається недостатня кількість станцій для зарядки двигуна, а ще доволі тривалий час для повного зарядження. Ми бачимо, що технології покращуються, з'являються станції швидкої зарядки електричних машин. Але ми прагнемо мати досконалішу інфраструктуру. Ми хочемо впевнитися у тому, що міста готові, що на їхніх дорогах будуть сотні тисяч електричних автівок. В уряді обіцяють бути готовими до відмови від бензину та дизелю. Насамперед виділяють додаткові гроші для встановлення нових пунктів зарядки. Загалом близько 80 країн теж планують заборонити автівки із двигунами внутрішнього згоряння. Але серед них поки що немає найбільших забруднювачів повітря – Китаю та США. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.